Я хотів би дуже важливе повідомлення зробити, оскільки йдеться про долю людини. Зараз у Вінницькій обласній лікарні в реанімації лежить наш однодумець Роман Лабунський із міста Немирова. Його жорстоко кілька днів тому побили. Він є довіреною особою кандидата на посаду голови Немирівської об'єднаної громади Віктора Качура. Віктор Качур від радикальної партії йде на вибори, користується там великою підтримкою. БПП, блок панамських патріотів, застосовує, зокрема, губернатор Вінниччини Коровій, застосовує весь адмінресурс для того, щоб не дати можливості нашому представнику виграти. Коли їм не вдається застосувати адмінресурс, вони застосовують фізичну силу. Два дні тому Романа Лабунського жорстоко, я наголошую, подивіться фотографії, два дні тому його жорстоко побили. Зараз він перебуває у реанімації Вінницької обласної лікарні. Я вимагаю від міністра внутрішніх справ, від генерального прокурора розслідувати цей кривавий злочин і притягнути тих, хто напав і побив Романа Лабунського, притягнути до кримінальної відповідальності.